Перед переглядом даного відео хочу подякувати всім людям, які разом зі мною, які підписані на мій канал. Нас вже дуже багато, вже полкасаря, це вже, блядь, 500 підписників. Уїй! 500, блядь, 500! І що поставити тут, блядь? Там поставити? Єбать, нахуй, як це багато, блядь. Пиздець, нахуй, я ж заїкаюсь, нахуй, від радості, курва. Там, блядь, 500, нахуй, це ж 500, блядь, це раз, два, три, чотири, п'ять, 500, нахуй, сука. Радості, блядь, повні шорти. 500 підписників. Це взагалі дохуя, ребятки, це пізда. 500, нахуй. 500, блядь. Пиздец, я в шокі, я реально, я в шокі. Так що, друзі, дякую всім вам. Я вас дуже люблю, поважаю, ціную. Пацанам, респект! А дівчатам менше виїбонів, блядь, виїбонів, курва. Виїбуються, то виходять, курва. Заїбали вже. А зараз, шейкер, шейкер! Ей, патімейкер! Шейкер, шейкер. Ей, патімейкер. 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 Респект. Я в ходачку, блядь. Зараз знаходимося, може, блядь, щоб... Тихо, блядь! Нас зустріли дві дівчини, ми прийшли на костел, блядь. Тут, коротше, в ходачку є костел. Польський якийсь, коротше, тут пиздато, блядь. Зараз ми будемо знімкуватися. Буде нова фотка, блядь, на аву, блядь. Пішли, оператор! Пішли! Ава! На пісюну, будячок. Пісюну. Пісюну, блядь. Десь тут. Ти обернись, обернись до мене, ззаду. Там що є? Пісюєш! Ще ніде нема? Боже. Опа. Тепер можна грати конки. І не тільки. Опа, є! Зикай. Так. Ні. Давай, давай, знімай, знімай. Сука, воно прилипає, курва! Ова! А це ти знаєш, у нас вже в тебе є багато фоток. І що? Ми... Сюрприз, мадафака. Дай протру, дай протру. Отлично. Опа. Є! Заєбісь. Коли ми йшли з Вадимком на автобус в худачку, то, коротше, по дорозі знайшли на парковці. На парковці знайшли воду тархун, блядь, дай, сюди. Повну, блядь, водичку спіздили, швидко в сумку кинули і побігли, блядь. Така була операція. Проєкт Х. Йоу! Давайте, я не впаду, я що ти переживаєш? Опа! Паркур!
Просі клеймо сумку. Що ж там телефони? І що телефони? Там ж не водка. Потримай. Водка? На ау. Джунглі! Буду, вот буду. Куку ёпта! Куку ёпта! Вот там ставьте на спешу. Там молодца не став воду, и все, я сказала. Не ешьте. Хотя я рушу моё село. А что дают? Та так, нічого. Не замахала, жаль, я знімаю так. Ова, жаль. Страйк. Що? Нічого. Знімаєш, не? Ова! Така моя вже реакція. Що, йдемо? Куди? Куди оператор? Реклама. Трахун. Самбук. Бонбуасон. Золота серія. Тархун. Чого не звала Трахун? Трахун. Тут Тархун. Має бути та-тра. Трахун. Там ще кибульбик. Блейзер, блейзер. Просто закрили трахуном. Ова! Ще кибульбик. Знімай, знімай вагіну. This is пізда. Ростик вирішив спалити ходачку. Вон ще є. Де? Наверху. А то там хуйня. Йдемо, коротше. Вирішили за димком взяти по йогурту і по круасанах, бля, як завжди, блядь. Бо ми за здоровий образ життя. ЗОЖ. ЗОЖ! Приїхали за димком вже з удачку, а так заїбався, що піздець. Такий був насичений день, жара, блядь, плюс 32, блядь, я в всьому чорному знову дурний, нахуй, блядь, хто брав все. Тільки так мені жарко було, піздець. Так заїбалися, взагалі сил нема. Приїхали. Тернопіль, зараз йдемо на площу, посидимо там на нашій точці і потім їдемо вже по домах. Так що, блядь, 9.09, заїбісь. Сидимо з Вадимом на Шептицьку, на зупинці. Вадимко зараз їде додому, а я їду зараз до Живчика, бо ми сьогодні їдемо, можливо, Живчиком крутити День села в Велика Лука. Ти ж не світиш. Бо Костьолка до мене писала, що типу, Росик, давай, типу, виручай і їдь. Туди, блядь. Може зараз поїдемо, не знаю. Зараз, блядь, буду в Живчика, сука. Що то робити? Блядь, щоб не впала камера, нахуй. Бо вже штатив, блядь. Я вже поламав, нахуй, ти штатив, блядь, що мені подарили. Вже п'ятий штатив по рахунку. Пішов по пізді. Ну, блядь, ну я користуюсь поки ним. А думаю перейти собі на якийсь більш, блядь, нормальний такий, блядь. Як спінінг. Куплю собі спінінг, причеплю собі, блядь, хуйню. Все буде заєбісь, блядь. Коротше, Вадім передумав їхати додому, блядь, його, блядь, вмовив, щоб він забрав бабки. Ми зараз їдемо до Живчика разом, а від Живчика вже їбашимо, блядь, туди, на двіж той Паріж. Курва, заїбали дички, блядь, їздити. Так що, блядь, я вже дайте на. Коротше, приїхали з Вадимом на цукровий завод, тому що не було 5А, щоб доїхати до Живчика. Зараз от сіли на вісьмерку, приїхали до цукрового, йдемо, коротше, блядь, лапати таксу і зразу їдемо до Живчика. Приїхали до Живчика, Живчик, привітайся. Привіт. Привіт, блядь. Коротше, вже сіли з пацками, блядь, машину, блядь, газуємо. Часу нема, вже відзвонюють, блядь, ця Веронічка, каже, давай, пацки, де мене займали, нахуй, вже їдемо, блядь. Приїхали з Живчиком вже в клуб, Велика Лука. Така хуйня, не підключаємо пульт свій. І бачимо через віртуалку, коротше, Живчика вчув, блядь, діджеїн хоч чуть-чуть. Тут людей нема тут вообще, блядь. Тут є люди, тут, блядь, може 5 людей, коротше, танцюють. Піздець повний, блядь, ржака. Відіграли Живчиком, мені якась хуйня була. Ми приїхали, блядь, пульт не підключили, пограли пару пісень. З флешки на віртуальному джеї, комусь там ноуті був. І все, блядь, ніхуя. Живчика вчив, блядь, як правильно, блядь, користуватися, як правильно зводити, там, все йому розказував, показував, щоб вчився чуть-чуть, щоб не заміняв, курва. Після вийшов на перекурчик, бля, я він став, пограв, бо пішов випустяти кудись. І вивчив його, потім посиділи, посиділи, ще й пізда.
Блядь, акумулятор включаю. Ні, короче, всім, блядь, друзі, блядь, пока. Знову в другий раз виключається камера. Ні, все, короче, друзі. Всім бай-бай, з вами був Роста, блядь, гай. Хуяй. Рифма, блядь, це репчатака мазафака. Все, ставим лайки, підписуємося на канал. Робимо репости, піарим, блядь, мене, нахуй. Набираємо штуку підписників. Я бухаю в срачку, блядь, буду пити, нахуй, блядь. Ригати. Та що, друзі. Все, блядь. Всім дякую, всім на добраніч. А я йду спати, бо пізда.